От дві цитати такого більшого виступу Кирила Буданова, і я трішки навіть гублюся, як це сприймати і трактувати. Мабуть, оберемо серединний шлях прагматично, але отут більше позитиву чи негативу? Позитиву від того, що розвідці українській видно межу вичерпання російських ресурсів, чи негативу від того, що розвідка бачить конкретний російський намір і бачить навіть залучені закордонні ресурси Росією, я маю на увазі залучені корейські, для реалізації цього наміру? Ну, давайте підійдемо до ситуації у такий спосіб, що Кирило Буданов є представником офіційної української влади і до того ж є керівником взагалі української розвідки, не тільки військової, не тільки воєнної, перепрошую, розвідки, а є главою комітету з питань розвідки при президенті України. І дуже очевидно, що будь-яка офіційна особа, якщо щось говорить публічно, то має на увазі або переслідує одразу кілька цілей, в тому числі цілі ці стосуються і впливу на аудиторію, на російську, на західну аудиторію і все таке інше. Тому я пропоную трішки інший підхід. Я не буду коментувати слова Кирила Буданова, а просто хочу розповісти про своє бачення, де ми знаходимося зараз. Хочу сказати, що передусім ситуація виглядає так, що вона певною мірою погіршилася, да? В цілому. Це загальна ситуація, погіршилася. Аргументи. Окрім КНДР, Іран почав так само постачати ракети Росії. Тобто Північна Корея і Іран фактично визначаються у тому, що вони є воєнними антагоністами Західного світу. І якщо з Іраном можливий діалог певний на рівні спецслужб, на рівні певних впливів, в тому числі і через Китай, то з Північною Кореєю цей діалог, я б сказав би, має більші обмеження або взагалі неможливий. І Росія, безумовно, тут відіграє свою роль тим, що вона насичує Північну Корею певними технологіями, які можуть бути спрямовані проти західного світу, проти усього західного табору, бо до західного табору можна віднести і певні країни глобального, будемо казати, півдня, взагалі півдня, да, південно-тихоокеанського регіону, такі як в першу чергу Японія та Південна Корея. Можна сказати, що у другу чергу, хоча це було б неправильно, бо це один вже табір, це Філіппіни, Австралія. За певних умов може приєднатися Індонезія. За певних умов. Але ці умови, там перелік дуже великий. І поки що ми її не вважаємо, що вона в цьому таборі поки що, да? Хоча перспективи є. І усе це, безумовно, створює дуже негативні впливи. Але давайте я повернуся крізь призму тих подій, які саме зараз відбуваються, дуже важливі. Перша важлива подія – це Україна минулий тиждень завершила під знаком плану 25, да? Від України зажадали план 25, план дій на 25-й рік, і цей план дій має бути переможним планом. І, власне кажучи, він має вступити в контрдію з ідеєю перемоги російською. Росія, вона ж хотіла за 3 дні перемогти в цій війні спочатку, потім до кінця 22-го року і так далі, і так далі. Все це відсовувалось. Але, на жаль, в чому полягає зараз такі все ж таки більшість негативних впливів, ніж позитивних? В тому, що Росія так чи інакше тисне і повільно, але просувається на Донеччині. Це раз. Про отримання альтернативних можливостей я вже говорив. Це прямі поставки зброї з Кореї та
з Ірану. І, ага, зрештою, третя позиція – це підтримка російської економіки і в тому числі підтримка воєнної економіки. Тобто отримання різних компонентів від Китаю, від інших країн. Продаж Китаю, Індії, Арабським Еміратам своїх енергоносіїв зараз вже і в Європу через Азербайджан. Да, ми пам'ятаємо, як Путін нещодавно злітав. Далі ізоляції ніякої не існує. Путін це, в принципі, довів. І існує переляк адміністрації Байдена і переляк західних партнерів у зв'язку з необхідністю надати дозвіл для ураження російських цілей на оперативну глибину на її території. І ось тут центральний момент плану, да? Центральний момент. Бо давайте згадаємо, що сказав нещодавно президент Зеленський. Дуже слушно обрав він позицію і правильно сказав, що хода України зі зброєю в Курську область, вона присвячена тому, що не було виходу, не було можливостей вражати на територію Росії їх угруповання, які готувалися до штурмів і розширення фронтів на території України. І ось тому обрана така позиція, абсолютно вірно. І у відповідь що? У відповідь мовчання, і ми знаємо, що ні до чого поки що не призвела зустріч Байдена з Штармером, главою МЗС Британії. І ми знаємо, що сьогодні глава МЗС Британії буде говорити з прем'єркою Італії щодо цього питання, але Шольц перестрахувався і розповів про німецькі острахи і сказав, що Таурус-ракети ніколи не будуть в Україні. І це він перестрахувався, щоб його не залучили і не поміркував хтось, що він змінить свою позицію. А дуже потужний німецький політик, міністр оборони Німеччини Пісторіус, сказав, повторив по колу, що можливе через кілька років нападіння Росії на НАТО. І, так би мовити, за дужками неготовність НАТО воювати і необхідність Україну підтримувати якось, щоб Україна протрималась і змогла, так би мовити, вистояти і віддалити ось той момент нападу. І що робить Шольц зараз? Шольц зараз шукає певного союзництва або більшої співпраці в Азії. Да? Вчорашня зустріч в Узбекистані. Чому Шольц вперше, канцлер Німеччини, за 22 роки подався в Азію? Чому? Дуже просто. Тому що 70% експорту нітроцелюлози Узбекистану йде в Росію. Тому що Казахстан і Узбекистан постачають компоненти для боєприпасів в Росію. І ось це дуже турбує Захід, і ось це такі обхідні шляхи, спроба домовитися про не тільки про мідь. Про мідь там сказано прямо, а про нітроцелюлозу нічого не сказано. Але це головний момент – компоненти для боєприпасів, для російських. І ось отака диспозиція зараз дуже проблематична і вимагає від України виконання певних домашніх завдань. Або я послухаю ваше запитання, або спробую розповісти про ці необхідні завдання, щоб нам таки перемогти. Пане Валентине, я, якщо можна, додам зараз не тільки про українські завдання, а ще трішечки про от конфігурацію можливостей російських, тому що на це звертають увагу, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни. І, можливо, невдячна справа рахувати ось цю чужу зброю, яка вже є, або які здатні виготовити, але ми маємо оцінювати свої можливості і розуміти, як багато зусиль треба докладати нам, як багато ресурсів треба нам іще отримати, попросити, досягнути їхнього отримання і постачання Україні від союзників. Отже, аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, що російська окупаційна армія зіткнеться із нестачею озброєння та матеріальних засобів для ведення війни проти України. Це посилить залежність Російської Федерації від іноземних партнерів. Як пояснюють експерти, армія загарбників для підтримки своїх наступів значною мірою покладається на відновлення запасів озброєння і техніки радянських часів. Особливо це стосується бронетехніки. Росії, ймовірно, доведеться ще більше мобілізувати свою економіку та оборонну промисловість.
І знову-таки, давайте я не буду коментувати Інститут вивчення війни, тому що я знаю фахівців, які там працюють, і знаю українців, які там щиро працюють. І там так само йдеться не тільки про фактаж, а ще й про підтримку психологічну і всі інші види підтримки, які може інформаційна структура надавати через інформаційні рупори. Да? Це дуже нормальна історія і вона слушна, але не бачу поки що жодних ознак того, щоб в Росії щось сталося поганого у питанні зменшення виробництв, зменшення можливостей економіки і зменшення можливостей постачань до них. Бо ключова фраза там була «Росія збільшиться російська залежність від партнерів». Так, вона збільшується, але вона реалізується досить нормально. І навіть Індія, яка дуже... Пам'ятаємо, в Самарканді в 22-му році Нарендра Моді там погрожував пальчиком, да, казав, що не вирішується питання війною, і Путіна так, ну, серйозно, ну, принаймні, це виглядало, ну, дуже революційно, щоб така країна, як Індія, ну, фактично зробила осуд. А в 24-му році Нарендра Моді обіймався, а потім, після цих обіймів, ми побачили видання Financial Times, яке розповідало, що є змова між Росією і Індією, коли за рупії, а Індія тут веде Росію, да, в тому сенсі, що свої інтереси в першу чергу забезпечує, надає не долари за зброю, а рупії. А за рупії пропонує щось купувати. І за от, нафту я виправлю, пане Валентине. Да, за нафту. Ну, так. Рупії отримує Росія за нафту. А за рупії отримує певні компоненти до зброї, да, в тому числі мікроелектроніка. А Індія перетворюється на ну, суперважковика саме в мікроелектроніці. І я так думаю, що десь до кінця 26-го року вона буде, якщо нічого не станеться з захопленням Тайваню, да, то вона пережене Китай в цьому, в мікроелектроніці. І це буде, це одна з, один з елементів гри Сполучених Штатів на стримування Китаю. Але ми ж зараз про Росію. Так от, в Росії я не бачу поки що, там повністю мілітаризована економіка, і люди стикаються з тим, що вони отримують, можуть заробити гроші на двох ділянках. На війні в Україні і в військово-промисловому комплексі Росії. Тому вони туди йдуть і радісно усе це підтримують. І поки що я не бачу таких можливостей. Такі, знаєте, коли з'являться? Коли ракетами ми будемо знищувати заводи на європейській частині Росії. Користуючись, безумовно, високоточними даними розвідки, тому що завод знищити дуже важко і можна бити лише по окремим цехам, по окремим точкам, будемо казати так, найголовнішим точкам, ділянкам, де виробляються якісь ключові компоненти, і тоді це впливатиме на виробництво. Оце наш єдиний поки що шлях. На жаль. Ну, і другий шлях, безумовно, це прискорення роботи українського військово-промислового комплексу, оборонно-промислового комплексу, тому що ОПК відрізняється від ВПК тим, що це лише елементи зброї або певна частина зброї, а не повні цикли виробництва усіх озброєнь, які потрібні країні. Так от, зроблені величезні кроки позитивні. Ну, наприклад, досягнута швидкість FPV-дрону у 325, здається, кілометрів на годину. Це дуже серйозно. Досягнуті можливості з виробництва боєприпасів 155-х. Дуже важливим елементом стало те, що західні країни, зокрема Данія, почали купувати українську зброю в Україні. Для і, знаємо, України, так. Для України, да, для сил оборони України. Саме в Україні. Це ключовий момент, тому що тут два завдання дуже великих. Це надання можливість отримання ресурсів в бюджет український, залучення України до інтеграції оборонки в європейський простір. Але ще важливіше третє завдання –
це, зрештою, ну, поки що притримати Україну в такому, в такій ситуації, коли вона не буде виходити на світовий ринок озброєння. Про це зараз дуже багато розмов і дуже багато побажань, тому що лише третину виробництва Україна може купувати сама в себе, на більше немає ресурсів. І зараз ключовими домашніми завданнями буде виконання ракетної програми, боєприпасної і дронової програми. В усіх програмах, на жаль, є проблеми. І рішення української влади перевести все на ручний режим управління, ну, я не знаю, як до цього ставитися, бо багато хто каже, що воєнний час вимагає таких речей. Наприклад, в Росії є саме ручний режим управління, і саме завдяки цьому було швидко переведено економіку на воєнні рейки. Але проблема ручного режиму управління полягає в двох речах. У можливості корупційних проявів, на цьому погорів, нагадаю, президент Порошенко і його бізнес-партнер Олег Гладковський. До речі, вони не відповіли за оці корупційні прояви, за які там були певні справи відкриті і так далі. А другий момент – це відсутність відповідальності. Коли ключова особа, яка керує оборонкою всією, знаходиться не в уряді, а в офісі президента України, то, звісно, можуть бути потужні і класні рішення, але не буде відповідальності, за якщо вони будуть неправильні. Ми ж не можемо вважати, що одна людина або 5-6 менеджерів обов'язково правильні рішення приймуть. Тут дуже важливо. Якщо в уряді там все ж таки існує ситуація відповідальності за свої рішення, то в офісі президента цього не буде. Не пане буде, Валентине, тому що... пане Валентине, а можна тоді от, ну, ніби оцінити, так? Ви кажете, що наша можлива відповідь, ключ до того, аби покращувати ситуацію, аби знаходити ресурси в руху до перемоги, аби на свою користь переламувати ситуацію, лежать в активізації оборонпрому, в, ну, певною мірою розрахунку на свої сили через закордонні ресурси. Ну, тобто нам потрібно, щоб український оборонпром міг продавати на Захід, щоб були інвестиції, щоб купували для України, як це робили Данія, і не дарма данські урядовці зараз закликають інші країни робити те саме, бо просто дешевше. Вони менше грошей витрачають, але при цьому Україна отримує більше зброї і ремонтувати її легше, якщо це своє виробництво. Але ось цей розрахунок на оборонпром – це, ну, далекий приціл. Якщо нам Буданов говорить, і ми з цього починали, що Росія розраховує в 25-му або до початку 26-го року перемогти, і вона для цього збирає ресурси, в тому числі корейські і іранські, то український оборонпром не зможе дати, ну, навіть теоретично, стільки ресурсу, щоб ми могли сказати, ні, переможемо ми, тому що от у нас цей ресурс є. Цього ресурсу до кінця 25-го року від українського оборонпрому іще не з'явиться. Абсолютно згоден з вашою позицією. І зараз до неї повернуся. Перед цим хочу ще один штрих сказати, нюанс такий, що не тільки український оборонпром є домашнім завданням. Чому я так активно і активізую увагу саме на домашні завдання України? Тому що на це дивиться весь світ. І весь світ каже, слідкує і критикує Україну. І дуже серйозні позиції. Пам'ятаємо, наприклад, газета «Політико» американська днями написала матеріал про те, що повна така влада, повноцінна Зеленського – це погано для України. Да? Це, звісно, інформаційно-психологічний тиск, але там є нюанси. Я не хочу зараз про це казати, скажу про другу складову, окрім оборонної промисловості. Друга складова – це вирішення питання з особовим складом, з поповненням армії, да, з поповненням підрозділів. Деякі фахівці, ми можемо знайти їх прізвища дуже легко, які на передовій, вони кажуть, що зараз поповнення особового складу, проблема поповнення особового складу ще більша проблема, ніж гальмування західної допомоги. І ця проблема, на жаль, ну, не вирішена, це раз. І друге, вона... якщо буде прийнятий закон про так звану
економічне бронювання, то це буде величезна помилка влади Зеленського, яка обов'язково бумерангом вдарить по самій владі. Але дивіться, як тільки з'явилася симптоматична стаття в «Українській правді» на цю тему, на те, що помилки економічного бронювання – це крок від справедливості, це крок для роз'єднання суспільства. Одразу з'явився допис головкома Сирського про те, як працюють українські, я б сказав би, центри підготовки, як створюються, тобто як покращується підготовка мобілізаційного ресурсу і рекрутингу взагалі. Ну, звісно, це така відповідь генерала, яка мала б бути, але сам генерал має досить обмежені можливості і щодо вирішення цієї проблеми, бо це не його проблема. Це проблема глобальна влади забезпечити реалізацію воєнної доктрини 21-го року. Її ж затвердила ця влада. Нагадаю, стратегія воєнної безпеки в травні 21-го року передбачає всеосяжне залучення суспільства для оборони, а не тільки військових, не тільки армію. І ось в цьому зараз є великий провал поки що. Да? Другий момент про те, що ви сказали, куди нам рухатися. Так, що ми отримали зараз наприкінці серпня, на початку вересня? Ми отримали великий острах Сполучених Штатів, великі проблеми там і великі коливання адміністрації Байдена. Але ми ж про це знали. Да? І ми отримали додатковий острах з боку Німеччини, з промовами Олафа Шольца. Але зрештою, ми мусимо знати, що є кроки Європи на досягнення європейської самодостатності, оборонної самодостатності. Дивіться, зараз дуже великі просування у створенні угод між Великобританією і Францією і Німеччиною, саме в цій сфері. Є великі бажання, якщо б їх не було, то б Джонсон і екс-міністри інші не закликали б нинішнього прем'єра надати, я наголошую, попри дозвіл Сполучених Штатів, надати можливість Україні використовувати крилаті ракети «Шторм Шедоу». Пане Валентине, можна я тут прям окремо наголошу нашим глядачам, щоб було цілком зрозуміло? 8 в минулому політиків британських, у минулому міністрів оборони, тобто і військових, і політичних фахівців водночас, вони закликали нинішній уряд і прем'єра Британії в обхід небажання Сполучених Штатів Америки все ж таки надати Україні дозвіл на використання британської далекосяжної зброї. Звісно, є свої нюанси, що у цій зброї насправді є, вона спільного виробництва, і в ній є елементи французькі, італійські, американські. Тут без якогось рівня політичної підтримки, якогось рівня дозволів не обійтися. Але ось це ж важливе дуже питання. Ви гадаєте, в нинішній конфігурації взагалі політики безпеки НАТО, Європи, не кажу Європейського Союзу, Британія вже зараз не там, взагалі можливе незважання, ігнорування американської позиції? Ну, звісно, воно не буде таким, знаєте, ігноруванням, тому що Сполучені Штати з радістю погодяться на саме на такий підхід, коли Європа буде самостійно вирішувати свої питання. І дуже дякую вам за оці пояснення, бо вони якраз є свідченням величезних змін на європейському континенті. І для України стає ще більш актуальним укладення таких субрегіональних союзів. А саме з Польщею, з Великою Британією, з країнами Балтії. Далі, нагадаю, Румунія була готова, висловлювала на початку серпня готовність виробляти, масштабувати протикорабельні ракети на базі Р-360 «Нептун», тобто на базі української ракети, з Румунією обов'язково, з Польщею, з Чехією, яка готова, ну, з Хорватією, на жаль, не можу поки що сказати зі Словаччиною, хоча там є позитивні проекти. Але ось такі є можливості спільних дій, і це прискорить масштабування. Тим більше хочу звернути увагу глядачів та й фахівців усіх, що додатково про те, що
країни Європи почали вже, і вже триває це кілька місяців, проект створення крилатої ракети на основі європейських компонентів і технологій, uh-huh, без Сполучених Штатів. І Польща там є учасницею, і Україна могла б туди так само приєднатися зі своїми технологіями. Тобто, uh-huh, є певні моменти, пов'язані з тим, що в Європі відчувають подих війни. В Європі, хоча Пісторіус каже, що кілька років, немає кількох років насправді. Якщо Європа дасть слабинку зараз, то це відбудеться, можливо, навіть наступного року. І для цього, чим більше слабкість демонструє західний табір, тим більше він заохочує Путіна до окупації країн Центральної і Східної Європи. І вони насправді це розуміють. Вони розуміють більше, розуміють і більше готові до цього Польща, Румунія, Чехія. Да? Хочу нагадати, що сказав Сікорський, глава МЗС Польщі, під час того ж заходу, з якого ми почали з вами. Yes, Сікорський сказав, що якщо Сполучені Штати відмовляться допомагати Україні, то Європа здатна подвоїти допомогу. Бо допомога Європи Україні – це лише 1% ВВП Європи. Ось в чому полягає. Тому нам треба зараз активізувати роботу саме з Європою. Зі Сполученими Штатами, безумовно, це стратегічний партнер, який досі забезпечував половину українського опору, половину нашого протистояння, але бачимо зараз все більше, там іде до слабини. І пане Валентине, а можна тоді от буквально дуже-дуже коротко, фактично у бліц-режимі, але ну, таки, можливо, у формі своєрідного підсумку. А чому йдеться саме от про цей дозвіл на далекобійність? Це стало політичним символом, це питання? Чи у нього є якесь практичне значення? Бо все ж таки навіть президент Зеленський однією рукою бореться за нього, так, а іншою рукою пише, говорить, що, що зараз Росія то забрала вже авіацію всю, віддалила далі за 500 кілометрів від кордону, все одно не дістанемо, навіть якщо матимемо цей дозвіл. Пане Олексію, це і політичний символ, і практичне значення одночасно. Політичний, тому що це прямий тиск на Путіна. І це випробування нервів Путіна. Чи Путін погодиться з тими шаманами, які йому в Монголії там розповідали, що можна тактичну ядерну зброю використати, чи він таки буде все ж таки дослухатися до, будемо казати так, настоятельних порад з боку Сі Цзіньпіна і інших впливових людей, і того ж Нарендри Моді, і маневрувати. Ракети і удари на оперативну глибину, це ж все ж таки лише 300 кілометрів, це можливість відкинути логістичні центри Росії і унеможливити швидке просування на території України. Це до практичного сенсу. А до політичного – це здатність західного табору захистити західні цінності і зробити це хоча й руками України, але чітко надати сигнал, що міжнародна безпека і демократичні західні цінності будуть захищені. І Путін би відступив би, якщо б не оця, ну, будемо казати, слабина Сполучених Штатів. Якщо б там був не Байден, а, скажімо, Рейган, то цього б не сталося усього. Да? Але ми розуміємо слабкість Байдену, який увійде в політику таким же слабким політиком, як і Обама. І, на жаль, це пов'язано з долею України. На жаль. Дякую за розмову сьогоднішню. Валентин Бадрак на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Дякую.